Останній дзвоник у Миколаєві та міжнародний кліматичний страйк на Соборній площі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні для 50 шкіл Миколаєва пролунав останній дзвоник. Загальноосвітня школа номер 6 – одна з них. На подвір'ї Миколаївської школи номер 6 тривають останні приготування. Софія Орехова – одна із тих, для кого сьогоднішній дзвінок пролунає востаннє. Після закінчення школи дівчина мріє вступити до Київського національного університету культури. Хоче бути культурологом. Сьогодні взагалі-то я відчуваю дуже змішані емоції, тому що, ну, випускниця все ж таки, дуже незвично випускатися з школи. Не дуже зручно те, що останній дзвоник сьогодні, а не 31 травня, тому що тільки вчора були екзамени, вони ще будуть, і незручно готуватися, це дуже збиває з пантелику. Мати Софії не стримує сліз. Знаєте, емоції змішані. Знаєте, емоції змішані і засмучення, і радість водночас. Але, звичайно, більше радості, тому що моя дитина виросла, і тільки хочеться, щоб вона далі могла себе якось проявити в житті. Розпочали лінійку. Вчителі, батьки співають гімн України, потім вітальне слово від керівництва навчального закладу. Дозвольте мені сьогодні привітати всіх нас з великим святом. Святом завершення навчального року і святом останні дзвони. Не на камеру заступниця начальника управління освіти Світлана Макарова каже, офіційної та чіткої визначеної дати для відзначення останнього дзвоника немає. Обирати дату можна будь-яку від 24 травня до кінця місяця включно. Кожна школа хвалює її індивідуально. У зв'язку з тим, що сьогодні наші директори шкіл мають автономію, тобто вправі самостійно вирішувати ці питання, не погоджують навіть даже з управлінням освіти, то одні директори прийняли рішення в своїх колективах, що вони закінчують навчання 24-го, 31-го. Це право директорів шкіл. Для Миколаївської школи номер 57 останній дзвоник пролунає 31 травня. Ми прийняли, прорахували, що навчальний рік повинен мати 35 навчальних тижнів. Якщо не враховувати вихідні дні, святкові дні, то в нас ми не виходимо на цю кількість годин. І треба проводити ущільнення, значне, скажімо так, ущільнення. Тому було прийнято рішення подовжити навчальний рік. Ще 19 шкіл Миколаєва відсвяткують останній дзвоник 31 травня. Ніна Булах, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні розпочалась виборча кампанія до парламенту. Відсьогодні кандидати в народні депутати від партій та мажоритарники можуть подавати документи в Центр виборчком для реєстрації. Після цього можна розпочинати агітацію. Партії мають час до 10 червня, щоб провести свої з'їзди та висунути кандидатів у народні депутати. Подання документів у ЦВК завершиться 20 червня, а 25 червня – останній день реєстрації. З переходів кандидати можуть до 30 червня, тоді ж оголосять остаточний список тих, хто хоче пройти до парламенту. Дострокові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня 2019 року. Їх призначив президент України Володимир Зеленський. Указ про розпуск парламенту і вибори до нього набув чинності вчора. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив, дострокове припинення роботи парламенту вважає незаконним і указ буде оскаржений у Конституційному суді. Сьогодні, 24 травня, на площі Соборній в Миколаєві студенти зібрались на міжнародний кліматичний страйк. До заходу долучилось 35 учасників. Сьогодні аналогічні страйки відбуваються у 120 країнах світу. Ми зібралися, тому що шведська школярка Грета завжди кожної п'ятниці збирає своїх одногрупників
вітає, виходить на мітинг за підтримку клімату, використання екологічно чистих джерел. Просто Україна не може залишатися зараз осторонь цих проблем світового клімату, тому ми вийшли на такий глобальний мітинг за підтримку використання джерел таких, які можна відновлювати. Щоб зберегти наш клімат, я вважаю, що кожен з нас має відноситися відповідально до сортування сміття, до сортування сміття, до зелених насаджень, менше робити викидів, використовувати екологічно чистий транспорт, велосипеди, таке інше. У місті Бат-Ям, що в Ізраїлі, уродженка Миколаєва Олена Іванюченко влаштувала благодійний майстер-клас з ароматерапії та масажу. Захід відбувся в Українському культурному центрі за підтримки громадського об'єднання «Ізраїльські друзі України». Мета – допомогти Миколаївському обласному будинку дитини. Ароматерапія – це один із масажів, який приводить в равновесие, в гармонию ее тела, ее душу, и она тогда, у нее есть силы. И я массажер. Надія Іванова – одна з тих, хто долучився до благодійного майстер-класу. Я була моделлю на майстер-класі, і мені дуже сподобалося. До сих пір відчуття легкості в тілі. Масла досі діють. Дуже приємно, хочу ще потрапити. Організаторка заходу, 58-річна Олена Іванюченко, родом з Миколаєва. 4 роки живе в Ізраїлі. Розповідає, навіщо проводить акцію. Так сталося випадково. Ніхто не думав, що саме в Миколаївський дитячий дом підуть ці кошти. Просто я вирішила, що зробити щось позитивне, щось добре, провести такий майстер-клас, зібрати гроші і відправити тим, кому вони потрібні. А чому саме Миколаївський будинок? А я не знаю, як так сталося. Це чудо. Це просто так совпало. Директорка Миколаївського обласного будинку дитини Ольга Витвинова поки що з журналістами не спілкується. Каже, про майстер-клас дізналася вперше сьогодні. Її слова передав речник управління охорони здоров'я в Миколаївській області Юрій Багрянцев. Це стало для неї дуже великою несподіванкою, тому що про це ніхто не знав. Її зателефонували і запропонували допомогу на її розсуд. Головний лікар дуже зраділа, але це така радість дуже велика, але ми прийняли рішення почекати, доки все, що заплановано, відбудеться, і тоді з радістю повідомимо про це усіх і будемо пишатись цим. Під час майстер-класу вдалося зібрати близько 2,5 тисяч гривень. Олена Іванюченко вже зв'язалася з керівництвом Миколаївського обласного будинку дитини, аби передати їм зібрані гроші. У червні планує провести благодійний майстер-клас повторно. Парад вулицею Соборною під національну єврейську музику відбувся у Миколаєві. Так, миколаївські євреї відзначають День єдинства та радості Лах Баомер. Миколаївська єврейська громада відзначає це свято 21-й рік поспіль. О 17:30 від обласного будинку культури колона із 250 людей рушила вулицею Соборною. Супроводжував колону оркестр головного управління національної поліції у Миколаївській області. За правопорядком слідкували працівники поліції. Шолом Готліб, головний раввін Миколаєва, говорить, що свято Лах Баомер – це свято єдності єврейського народу. Найважливіший момент в цей день – це те, коли ми збираємо дітей разом, єдність. І ми йдемо з ними разом центральною вулицею і відзначаємо саме цей день. На параді діти тримають різні плакати. Плакати з малюнками єврейських свят, єврейських заповідей, всіх тих єврейських предметів, які
висловлюють єдність тих заповідей, які ми знаємо за нашою традицією. Виконання цих заповідей приносить благо світу, благо громади і благо людям, які це виконують. 14-річна Софія Цмоканик прийшла на парад з друзями. Говорить, 9 років поспіль приходить на святкування Лахбаомера у Миколаєві. Це свято на честь великого праведника Раби Шимона Бар-Йохая, який, на жаль, помер в цей день, але він сказав не сумувати, а святкувати, радіти, танцювати у цей день. Яков Райхель сьогодні на захід прийшов сам. Говорить, що це свято для дітей. Так як я являюсь батьком і дідусем моїх дітей, які це свято празднують в Ізраїлі, я праздную його тут. Усі інші роки я праздную його, тому що я знаю, що це релігіозне свято. А так як я дуже часто буваю у синагогі, то я рахую, що це я зобов'язаний це робити. За словами Олексія Ципко, начальника сектору реагування патрульної поліції, порушень під час проведення заходу зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. Свято Лахбаомер миколаївські євреї відзначили вчора. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.